Серед техніки, яку вишикували на узлісі лісівники-рятувальники, було тохід «Богун-2». Він здатен витягти людей з болота чи річки і сам під час цього не піти на дно, розповідає водій-рятувальник Влад Чорновол. Ні, він не втоне, він плаває по воді, їде по болотам і все на ходу всередині сам регулюєш тиском в шинах. Головне у цій спецмашині – прохідність, додає рятувальник, і показує, як вона обладнана всередині. Для потерпілих ноші, тут лопати, якщо щось підкопати, ну, таке рятувальне обладнання. А це для особового складу. Начальник караулу, особовий склад тут сидить. А це єдиний такий в Україні протипожежний трактор. Зі слів водія лісгоспу Романа Зарудніцького, жодна пожежна техніка не може вмістити таку кількість води. Оця бочка водозміщення 1200 літрів. Вона зроблена для закачки води із водойома, якщо така треба. І основна цистерна 10 тисяч літрів. Піротехніки демонструють своє спорядження. У костюмі сапера передбачена система вентиляції. Та працювати в ньому важко і спекотно, говорить сапер піротехнік Ігор Наумов. Відтак вода подається автоматично. Це цепляється на спину. А куди вода під'єднується? А вона йому подається через трубочку всередину костюму. Перед початком навчання лісівники запалюють вогнище. Штаб дає наказ загасити пожежу. Першими приїжджає лісова охорона. Потім до роботи стають сапери, які прибувають одразу за лісівниками. Трактори боронять мінералізовану смугу, а пожежники гасять полум'я. Допомогти лісівники просять, коли пожежа стає масштабною, пояснює начальник обласного лісового господарства Олександр Дзюбенко. Якщо пожежа невелика, лісівники гасять її самі. Якщо переростає у велику, ми залучаємо працівників ДСНС. Такі пожежі доводилось гасити рятувальникам Черкащини на початку війни, пригадує голова військової адміністрації Ігор Табурець. У нас вони були навіть і більші, коли мова йде про саме військові підрозділи, де вони перебувають. Такі навчання координують роботу лісівників та рятувальників під час лісових пожеж. Вони зменшують час на їх ліквідацію, а відповідно і збитки від загорань. Вікторія Будовіцька, Олександр Колик. Новини на Суспільному. Черкаси.